З початку 2022 року в Україні стартувала кампанія декларування доходів громадян. Окрім обов'язку декларування доходів, у платників податків є право на податкову знижку. Граждане мають право повернути частину сплаченого ними налогу на доходи фізліц з їх доходів в виді заробітної плати. Таке право дається при понесенні определених видів затрат. К таким затратам могут быть отнесены оплата за свое обучение, либо обучение члена семьи первой степени родства в школьных, дошкольных заведениях, средних, высших учебных заведениях. Это могут быть также затраты на оплату искусственного оплодотворения. Часть суммы процентов, уплаченных за пользование ипотечным жилым кредитом. Страховые платежи и пенсионные взносы, уплаченные гражданином по договорам долгосрочного страхования жизни. Нагадаємо, граничний термін для громадян для подання декларації – 30 квітня 2022 року. Проте ті, хто реалізують право на податкову знижку, мають більше часу для декларування доходів. Для тих фізліц, які декларують свої доходи в зв'язку з реалізацією свого права на налогову скидку, декларацію можна подавати до кінця текущого року, тобто за отчетний 2021 рік до 31 декабря 2022 року. Кампанія декларування доходів громадян проходить щорічно. Про перебіг минулорічної кампанії декларування говорять цифри. В прошлом году за 2020 год в нашем регионе было принято более 5000 деклараций об имущественном состоянии и доходах граждан. Задекларировано 330 миллионов доходов. Сумма обязательств по оплате налога с доходов составила около 7 миллионов гривен. В то же время правом на налоговую скидку воспользовалось 1220 человек, и сумма возврата налога на доходы составила 3,5 миллиона гривен. Консультації з приводу декларування доходів можна отримати в Центрі обслуговування платників за адресою вулиця Кишинівська, 3. Телефон для довідок 048 41 72 855. 048 41 72 895. 048 41 72 610. Катерина Кисельова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко, Руслан Гуцало для програми новин.